Завдяки приватизації через аукціони у 2021 році середня ціна комунальної нерухомості зросла до 18 тисяч гривень за метр квадратний. Про це повідомив директор департаменту комунальної власності Олександр Делінський. За словами чиновника, минулоріч вдалося продати 53 об'єкти. Загальна стартова ціна становила 118 мільйонів, а ось заробити вдалося 152 мільйони гривень. При цьому частина нерухомості була продана за нижчою собівартістю. 32 об'єкти продано з підвищенням ціни, 19 об'єктів продано зі зниженою стартовою ціною і 3 об'єкти без зміни стартової ціни з одним учасником. По 12 об'єктам аукціон не відбувся в зв'язку з відсутністю потенційних покупців. Ті 13 об'єктів, які не знайшли власників, продадуть у цьому році. У мерії кажуть, що до 1 липня на аукціонах нерухомості зароблять ще 80 мільйонів гривень. Аби отримати таку суму, планують продати 34 об'єкти.